Intel офіційно дозволила скальпінг, але з нюансом. Sony хоче зробити свій DLSS, чип на 900 тисяч ядер для штучного інтелекту, а ціни на новинки від Nvidia падають. Вітаю на YouTube-каналі GSIT.com, ви дивитеся щотижневий дайджест GSIT News, в якому ми поговоримо про все, що я сказав вище, та ще трохи більше. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, хапайте кастрюльку чаю та чашку борщу, приємного перегляду та смачного, якщо ви їсте. Нещодавно з'ясувалося, що Sony працює над PlayStation Spectral Super Resolution (PSSR) технологією, яка використовує алгоритми машинного навчання для масштабування зображень. Так, наш улюблений штучний інтелект буде тепер і у цій консолі. PSSR, за словами Sony, є вдосконаленою версією Temporal Anti-Aliasing Upscale з використанням машинного навчання. Ця технологія буде підтримувати динамічну роздільну здатність HDR, не потребуватиме заздалегідь навчених нейронних мереж для конкретних ігор і здатна збільшувати роздільну здатність з Full HD до 4K всього за 2 мілісекунди на графічному процесорі PlayStation 5 Pro. Що стосується самої PlayStation 5 Pro, згідно з конфіденційними документами Sony, консоль отримує продуктивність у 67 терафлопс, коли поточна модель PlayStation 5 має продуктивність всього в 10,3 терафлопси. І коли вже мова зайшла про штучний інтелект, ось вам рекордсмен. Cerebras Systems випустила новий чип для обчислень у сфері штучного інтелекту, який є третім поколінням у лінійці чипів Cerebras. І він просто гігантський. Чип, названий Cerebras WSE3, має 900 тисяч ядер і більше ніж 4 трильйони транзисторів. Wafer Scale Engine 3 представляє собою велику кремнієву пластину, яка в 57 разів перевищує розміри Nvidia H100. Вироблений за допомогою 5-нанометрового техпроцесу TSMC, цей чип спеціалізується на тренуванні нейромереж з кількістю параметрів до 24 трильйонів. Він може досягати пікової продуктивності в 125 петафлопс у області обчислень штучного інтелекту. Оснащений 44 гігабайтами вбудованої SRAM пам'яті з пропускною спроможністю в 21 петабайт на секунду, чип також доступний у конфігураціях з додатковою пам'яттю обсягом у 1,5, 12 або 1200 терабайт. Ціна на WSE3 не була оприлюднена, але очікується, що вона перевищить вартість спеціалізованих прискорювачів Nvidia H100, які зараз коштують близько 30 тисяч доларів. Крім того, Cerebras Systems оголосила про створення суперкомп'ютера CS3AI, здатного навчати моделі, які в 10 разів перевищують за розміром GPT-4 та Gemini. Відомо, що 64 такі системи будуть використовуватися у суперкомп'ютері Condor Galaxy 3, що підніме рівень продуктивності до 8 екзафлопс. Дякуємо усім, хто вносить свій вклад у наше зростання. Якщо вам подобається наша робота та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Підтримати нас через «Купи мені каву», також можна задонатити через Донателло та Монобанку, або спонсорувати нас прямо тут під цим відео на YouTube. Усі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас, ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальні повідомлення від нашої команди. На ринку вже існує кілька варіантів низькопрофільних відеокарт GeForce RTX 3050 на 6 ГБ, наприклад, від Gigabyte та MSI. І тепер до них додається нова модель від Asus під назвою GeForce RTX 3050 LPBRK. Відеокарта займає всього два слоти і оснащена системою охолодження з алюмінієвим радіатором та двома невеликими вентиляторами на подвійних підшипниках. Частоти ж ядра сягають 1507 МГц для версії з заводським оверклокінгом і має порти для підключення HDMI 2.1, DisplayPort 1.4a та DVI-D. Наразі інформації про рекомендовану роздрібну ціну Asus GeForce RTX 3050 LPBRK на 6 ГБ немає. Минулого тижня я розповідав про те, що продажі i9-14900KS від Intel ще не стартували, а деякі люди вже його змогли скальпувати. Такі ж ентузіасти зібралися із нагоди виходу цього процесору. І от до чого це призвело.
Шведський оверклокер Йон Елмор Сандстрем у співпраці з командою оверклокерів Asus досяг нової вершини в світі частот процесорів, збільшивши показник нового чипа до неймовірних 9117 МГц під час сесії екстремального тестування. Але якщо у ваших планах немає екстремального розгону i9-14900KS, але ви хочете отримати максимум від сокету LGA1720, а особливо від новинки від Intel у повсякденному використанні, то вам до MSI. Останні оновлення материнських плат цього виробника додають не лише підтримку цього чипу, але й низку унікальних можливостей. Компанія, наприклад, пропонує опцію, яка дозволяє без зусиль підвищити максимальну робочу частоту цього чипу. Спеціальна функція на материнських платах MSI Z790 дозволяє збільшити максимальну частоту роботи P-ядер процесора Core i9-14900KS до 6,4 ГГц. Схожа можливість вже існувала для інших процесорів серії K, хоча їхні максимальні частоти були трохи нижчими. Але коли вже ви будете чимось подібним займатися, обов'язково подбайте про охолодження, бо буде як на цьому відео, де на двох зелених цілий бургер приготували. Разом із випуском нового процесору Intel запустила і унікальний експеримент, дозволяючи деяким партнерам пропонувати на продаж комп'ютери з 14900KS без теплорозподільної кришки. Інтригуюча частина цієї пропозиції полягає в тому, що на ці скальповані процесори залишається дійсною гарантія від Intel. Компанія Main Gear стала піонером у впровадженні цієї опції, пропонуючи своїм клієнтам за додаткову плату в 200 баксів встановити Core i9-14900KS без кришки у свою збірку. Але дуже цікаво, що ця можливість не пропонується для процесора Intel Core i9-14900K. Невже Intel хоче так стимулювати продажі нових процесорів? І до гарних новин з зеленого табору. У січні Nvidia представила три нові моделі відеокарт – GeForce RTX 4080, 4070 та 4070 Ti, і усі вони з приставкою Super. Минуло трохи менше 2 місяців з часу їх випуску, а партнери Nvidia вже розпочали продажі цих відеокарт за цінами, які нижчі за рекомендовані. Згідно з аналізом видання Computer Base, у Німеччині ці моделі тепер доступні за більш привабливими цінами. Станом на 12 березня німецькі споживачі мають можливість придбати GeForce RTX 4070 Super за ціну від 589 євро. Тоді як за супермоделі RTX 4070 Ti та 4080 доведеться заплатити мінімум 840 та 1092 євро відповідно. Це цікаво, особливо враховуючи, що рекомендовані роздрібні ціни для європейського ринку встановлені на рівні 659, 889 та 1109 євро відповідно. Чекаємо покращень і на нашому ринку. Але покращення із табору зелених не тільки у цінах. Я розповідав у минулих випусках, що не всі виробники наразі використовують новий конектор у деяких надпотужних відеокартах RTX 40-ї серії. І досі є імовірність оплавлення конекторів цих карт. Але сторонні виробники постійно намагаються знайти вихід із ситуації, що склалася. І от Sonic оголосила про запуск у продаж оновлених версій кабелів живлення. Вони оснащені вдосконаленим конектором 12V2X6, і серед новинок є варіанти з роз'ємом, що вигинається під кутом 90 градусів. Звісно, кабелі сумісні з блоками живлення Seasonic потужністю від 650 Вт, включаючи як найновіші пристрої стандарту ATX 3.0, так і старіші моделі з двома восьмиконтактними роз'ємами на блоці живлення. Цікаво, що для конектору 12V2X6 вказано ресурс у 50 циклів підключення та відключення, що взагалі вважається стандартною нормою, а ціни на ці кабелі від Seasonic будуть оголошені трохи згодом. Так, це все ще не рішення із коробки і треба щось докупати. Але це вже краще, аніж гріти кабелі феном, щоб укласти їх у корпус, як раніше це рекомендували у Seasonic. І давайте у цьому новинному дайджесті доб'ємо тему Nvidia. Тиждень тому я розповідав, що зелена компанія вирішила відправити відеокарти 16-ї серії на пенсію. Так вирішила Nvidia, але не ентузіасти.
У лютому спільнота модерів додала підтримку Resizable Bar до кількох старіших платформ, але тепер з'явився мод, який вносить цю функцію в деякі старі графічні процесори. Мод NVS Traps Rebar, який в свою чергу базується на моді Rebar UEFI від Xcurio, додає підтримку Resizable Bar до графічних процесорів NVIDIA GeForce на архітектурі Turing. Існують лише два способи модифікації платформи для активації Resizable Bar на цих відеокартах – шляхом модифікації прошивки материнської плати або біосу самої карти. Однак перевірки цифрового підпису безпековими процесорами в графічних процесорах NVIDIA роблять модифікацію біос відеокарти неможливою для більшості користувачів. Сам автор перевірив роботу моду з графічними процесорами Turing, однак він не працює зі старшими графічними процесорами NVIDIA, включаючи Pascal. NVIDIA офіційно впровадила підтримку Resizable Bar з графічними процесорами серії RTX 30 на архітектурі Ampere у відповідь на впровадження AMD Smart Access Memory. І хоча червоні згодом активували цю технологію навіть для старших графічних процесорів серії RX 5000 на архітектурі RDNA, NVIDIA не зробила цього ж для Turing. Дякую, що додивилися цей дайджест до цього моменту. Та це вже його завершення. Якщо ви досі тут і не залишили свою вподобайку, це саме той момент, коли це можна виправити. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо додаткових 200 баксів за скальпований 14900KS, але без втрати гарантії. Чи може ви взагалі той відчайдушний експериментатор, котрий сьогодні буде намагатися перемогти Resizable Bar на своїй 1660 Super? Або може ви саме той, хто чекає PlayStation 5 Pro? Пишіть про все це обов'язково в коментарях. Обов'язково ж підписуйтеся, якщо досі ні. Нагадую, що ви можете підтримати нас за будь-яким лінком в описі. І до зустрічі за тиждень!